Доброго дня, шановні колеги та партнери. Мене звати Василь Жмура. Я представляю Волинський підрозділ компанії Vitagro Partner. Сьогодні хочу ознайомити вас з сортом насіння сої DH401. Це високобілковий сорт. В нас він завезений з Канади, селекція Savita Genetics. Вегетаційний період цієї сої 120-125 днів. Висота рослин 70-80 см. Норма висіву рекомендована 650-700 тисяч насінин. Вміст білка 42-44%. Вміст олії 20-20,5%, потенційна врожайність 70-70,5 центнерів з гектара, маса 1000 насінин 190-200 грам. Властивості нашого сорту в тому, що в нього висока стартова сила росту, він добре сходить, швидко, має високу енергію, хороша пластичність, стійкість до хвороб, до вилягання. Ну і перевага в тому, що він високобілковий, завдяки тому ми отримуємо надбавку по ціні. Коротко все. Дякую.